Там усе поросло бур'яном. Так описує звільнене село Новодарівка Запорізької області військовослужбовець окремої бригади ТРО на позивний «Железяка». До населеного пункту ми доїжджаємо ґрунтовою дорогою, що пролягає полями. Тут було село, одна вулиця цього села, тут були будинки, там є зруйновані будинки, там є зруйновані будинки. Тут є зруйнований будинок, вони держали оборону під цими будинками в цьому населеному пункті. Але коли ми почали штурмувати, вони, більша їхня частина, почали втікати. Село Новодарівка звільнили 4 червня, каже військовослужбовець. Ми суспільно з 23-ю бригадою, яка тут штурмувала, ми займали ці позиції в перший день наступу. Під натиском ми їх видавили туди, в ту посадку, і потім далі, і вони втікали. Вони втікали, навіть кидали свої боєприпаси. Росіяни залишили по собі велику кількість мін, тож пересувати селом самовільно небезпечно, каже Железяка. Нас ведуть виключно перевіреними тропами, забороняють звертати на узбіччя та щось підіймати з землі. Максимально наші сапери це все знімають, потроху знімають, щоб в подальшому ніхто не підривався тут. Потроху, не все зразу, але потроху вичищають. В порівнянні з тим, як було це в перші дні, то зараз тут вже більш безпечно пересуватися. Це перші позиції ворога, які захопили українські захисники, розповідає Железяка. Тільки вона зараз зароща, а тоді вона вичищена геть була. Її артилерію рівняли. Ми зайняли, ми держали тут оборону. Це все були їхні маленькі окопи, ми їх розширяли, робили собі перекриття. Там у нас було перше укриття. Чоботи, це їхні валялися тут. Танк Т-90, який нині лежить на узбіччі дороги, підірвали бійці бригади ТРО під час контрнаступальних дій, розповідає Железяка. Коли почався наш наступ, це перший танк. Їх було три. Він йшов посередині, перший заскочив туди, він йшов другим, був третій. Цей танк підірвали наші військовослужбовці. Це самий перший знищений танк в перший день наступу. Це їхній танк. Там є останки екіпажу цього танку. Цей будинок росіяни використовували як одну зі своїх позицій. Всередині вони вирили бліндажі, аби щільніше заховатись від наших військових. Там бліндаж їхній. Прямо в будинку? Це їхня фішка. Така методика нова. Копати вона, бачиш? Ага. Вход в бліндаж. В хаті. Вони виривають. Ось їхній спальник, бачиш? Бачиш, на розсвітку їхній спальник. Село Новодарівка було утворене у 1855 році, розповіла його староста Жанна Сафронова. Каже, на початку Великої війни в ньому мешкало 5 людей. Окупанти захопили населений пункт 17 квітня 2022 року. Люди мають наміри повертатися. Останнє уїхала Деморенко Галина Іванівна з того села, і вона каже, я вже побалакалася із своїми рідними, і це вони мені допоможуть у відновленні цього будинку, де вони жили. Я, каже, тільки себе бачу у Новодарівці. Кирина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.